звикатися до неопізнання. Так говорять про свою вулицю місцеві мешканці. Мова йде про залізничну 47. Тут порядковують заїзд до сміттєвих контейнерів та одного з дворів. Ми проводимо влаштування під'їзду до контейнерного майданчика по вулиці Залізничній. Проводимо завершальний етап влаштування верхнього слою. Замовником є департамент комунального господарства, і сьогодні у нас йде завершення. Раніше ця ділянка була в жахливому стані. Відтак нове асфальтне покриття неабияк потішило тутешніх мешканців. Дуже гарно зробили, дуже. Ви знаєте, ми просто дивуємося. Я думала, що це трошки так чуть-чуть. Вони прекрасно все зробили. Хлопці так працювали тяжко, що я не знаю. Тут як була повінь, то ми думали, що це вже кінець буде. Мабуть, і хати позноситься. Страшна ріка, що все текло сюди, в церкву. Не було куди, стеку не було. Зараз прекрасно все, дуже гарно. Асфальтування на Залізничній було вкрай необхідним, а тому можновладці прийняли рішення зробити тут благоустрій. Тим паче, що поруч на Марійці Підгірянки бригади здійснювали ремонтні роботи. Прийняли рішення, зважаючи на те, що ремонтується вулиця Марійки Підгірянки, ви знаєте, що асфальт постелили, тротуари з двох сторін, то прийняли рішення вже тут заодно і зробити по дефектному акту, тому роботи тривають. Хочемо, щоб наше місто було кращим, щоб наше місто було порядкованішим, тому ці роботи продовжуємо робити. Тож тепер 600 квадратних метрів двору на Залізничній порядковані. Люди матимуть комфортний заїзд до сміттєвих контейнерів та місце для паркування своїх автівок.